Мінус один від 19. Автобус номер 20 припинив перевезення пасажирів за маршрутом 273 квартал, мікрорайон Газове, залізничний вокзал. В односторонньому порядку розірвала договор, мотивуючи збитковістю із виконавчим комітетом для на здійснення перевезень в даному лоті. Автобус номер 20 почав курсувати у 2016 році, проте даний маршрут не користувався попитом серед пасажирів. За 5 років це вже п'ятий перевізник, який розриває договір про обслуговування саме цього маршруту. Карантинні обмеження 2020-го також внесли свої корективи в обслуговування певних маршрутів. Змінились графік руху залізничних поїздів приміських, деякі відмінені. Було зупинено, пам'ятаєте, протягом всієї весни автобуси не курсували. Ну, цей просто не піднявся з колін маршрут. На засіданні виконавчого комітету підтвердили розірвання договору на обслуговування маршруту номер 20 та оголосили про початок конкурсу на обслуговування даного маршруту.